Знаєте, я коли питав них, як їх було свідчення, в мене навертались сльози на очі. Вони поїхали в чергову відпустку. І є такий острів, острів кохання. Мирослава давно мріяла на ньому побувати. Це було таке і бажання, і мрія всього-всього життя. І ось коли вони добрались на цей острів кохання. Роман каже, давай я тебе знімлю на відео, як ти гуляєш, кружляєш, пофотографую. І каже, дівчина, я би пофотографувався. Але там був хитрий план. Справжній чоловічий вчинок. Це ті слова, на які наважується чоловік тільки раз в житті, який хоче почути кожна дівчина. І коли вона повернулася подивитись, де ж він, що ж він там робить, що ж він знімає, він стояв уже на одному коліні і промовив. Я виконав твою мрію. Подаруй тепер так, щоб і моя мрія збулась. Ти вийдеш за мене? Владою, даною мені самолом, я приголошую вас чоловіком та дружиною. Наречений може поцілувати наречений!